Передує новому концертному сезону в обласній філармонії перший всеукраїнський фестиваль «Козацькому роду нема переводу». Це своєрідна двотижнева презентація козацьких колективів з різних областей України. Перший колектив – «Калина», столичний колектив, фольклорно-етнографічний. Ось. Ну, 27-го козаки Поділля працюють і так далі. Там важлива суть. Що показують ці колективи? Гості з сусідніх областей – це ансамбль «Поділля» з Вінниці і чоловічий квартет «Акорд» з Тернопільської філармонії. Пізніше у нас буде ансамбль «Запорожці» з Запоріжжя. І на закриття нашого фестивалю планується участь козаків «Поділлю» в одному концерті з героєм України, з народним артистом Василем Зінкевичем. 2 жовтня ж, власне, новий сезон відкриватиме академічний симфонічний оркестр обласної філармонії. Виступлять дуже цікавий соліст і цікава буде дуже програма. Симфонічний оркестр має запланований концерт з нашим земляком Юрієм Котом, який є професором Національної музичної академії, блискучий піаніст, чи не найкращий на сьогоднішній день в Україні. Симфонічний оркестр планує вечір музики Чайковського. І симфонічний оркестр на базі симфонічного оркестру, що в грудні пройде авторський концерт Героя України Мирослава Скорика. Упродовж року запланована низка концертів органної та класичної музики, народної пісні. Передбачаються і візити закордонних музикантів. Серед нових проєктів – цикл концертів в палацах і замках. Це у Самчиках, Меджибужі та Кам'янці-Подільському. Не обійдеться і без фестивалів. Як от новий для Хмельниччини фестиваль Андрій Білов і його друзі. А в березні відбудеться традиційний хмельницький камерфест. Сезон буде динамічний, буде наповнений, і саме головне, він буде різноманітний, що всі зможуть, поціновувачі музики, для себе щось відкрити нове. От, наприклад, запрошення цих колективів народних, які виступають в такому жанрі «Козаки Поділля», дуже гарний виклик відгуки від людей. Оскільки весь сезон 2012-2014 присвячений 75-й річниці створення Хмельницької області, тому обіцяють у рази збільшити виїзні концерти у райони. От сьогодні козаки Поділля в Чемерівці поїхали, на наступний тиждень їдуть в Полонне. Нас задіяні всі, тому що ювілей області, так, ми святкуємо ювілей області, і ми хочемо, щоб область також відчувала нашу присутність. Світлана Золота, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.